Всім привіт, з вами Андрій Евдокимов, и сразу хотел бы запитати, есть смысл снимать видео на русском языке или все же на украинском языке? Ну, напишите, если, просто для меня это очень важно. Відео зараз буде на українській мові, тому що я більше до неї звик, розмовляю нею, і по-русски, в принципі, теж говорю, то таке. Хочу показати свій муравей. Рік тому я знімав відео, закинув його на канал буквально там місяць чи стільки там його про відео з мотором від Альфи на 125 кубів. Вимушений сказати, що я дуже сильно помилився, коли назвав його назвав хорошим двигуном для мурав'я. Він мене не витримав, він мене заклинив, потім я його зремонтував і мене знов заклинив, після чого я заново поставив мотор від скутера. Оскільки в мене вже мотор від скутера раніше стояв, я зробив такі, скажімо так, допрацювання, щоб я міг тягнути більше грузу. І як можете бачити, в мене муравей, він вже йде видовжений. Скажімо так, це вже муравей, він в такому виді вже не буде, тому що, забігаю наперед, я скажу так, я купив на нього мотор на 200 кубів на водяному охолодженні п'ятипередачного, я буду переводити його на ресори, і потім я буду ще робити більший кузов. Тобто ви можете бачити, я як удлиняв кузов, занадто багато удлинив раму, і в мене щось таке коротше. Благополучно воно мені рік від'їздило. І я хочу поділитися з вами опитом, що мене чекало з цим мотором, як він себе поводив цілий рік і, в принципі, як воно є. Почнемо з краю. Стоїть у нас редуктор рідний муравейський, але стоїть у нас коробка від мурав'я, вона у нас йде якби понижаюча. Тобто, тут особо розказати нічого не треба сильно. Там зробили соосність, тут поставили на первинний вал, поставив я зв'язочку від мопеда Альфа, вона йде з обгонною муфтою. Тобто, коли ми скидаємо газ, у нас цей цеп, він не крутиться, він стоїть на місці, тобто ми можемо легко переключитися, тобто, ми вижимаємо сцеплення. Тобто тут взагалі питань немає. З тої сторони стоїть зв'язочка, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, на 19 зубів. Це саме більше, яку можна писати на мурав'я. Ззаді стоїть зв'язочка рідна. Йдемо далі. Тут стоїть зв'язочка під цією кришкою. Зараз може вам покажу, якщо буде видно її. Стоїть та зв'язочка, що я казав, що вона з ободною муфтою. Я її поставив, виходить, вона має таку, я її перевернув, поставив і, в принципі, все, у нас йде вже обгонна муфта. Тобто зараз вам покажу. Бачите, як крутиться це в одну сторону, а муравей стоїть. Тут на 15 зубів зв'язочка. Далі йдемо сюди. У мене тут стоїть на 39 із Карпат. Зв'язочка, цепи 428 шаг. В принципі, цей мотор їх не рветь. Якщо хороший цеп, то в принципі хватає повністю цепа. Тобто не треба ставити панецькі і всяка проча фіготень. Йдемо далі. Якщо ставити цей мотор напряму з колеса на редуктор, в мене колись так стояло було, в мене виходить ось ця планка, вона стояла ось до. І при цьому, щоб була рівна соосність з редуктором, тобто, виходить, в мене, якщо приварити уголок сюди і кріпити сюди мотора, ось цю планку перенести відси сюди, то в мене вийшло так, що соосність була нормальна. І в мене цеп стояв посередині ось тут, і тобто, без коробки теж нормально їхати, але якщо ви ставите передачне число ззаді 1 до 1, тобто, наприклад, стільки на редукторі і стільки тут зубів, то 300 кг муравей тягне, в принципі, більш-менш нормально. Якщо десь заїхати в якісь яри або з грузом попасти в бездорожжя, вам капут, ви не вийдете. Треба щось буде полюбе доробляти, тому що ви не зможете виїхати, мотора не вистачає. Це реально так воно є, тому що в мене вже 5-й мотор на цьому мураві, в мене був рідний мотор. Кстати, він там ззаді зараз стоїть. Потім був скутерівський мотор напряму. Я таскав грузи по 300 кг, але бували такі моменти, що я десь заїжджав там, наприклад, таку глуш. Тут вроді би нормально, але коли підгрузити 300 кг, наприклад, зараз тут де неприємна картина, але все ж ви подивіться. Отакі мені вже дуже тяжко давалося виїжджати. Тут вроді такі підйоми, там рельєф такий поганенький, і напряму не вистачає цього мотора абсолютно. Тобто він слабенький, він не вистачає. Плюс, якщо ми починаємо буксувати, ритися, то нам жопа. Ми лишаємося тут і ми нікуди не їдемо. Я поставив редуктор, не редуктор, а коробку, вона йде якби понижаюча. Всі ми знаємо, 4-та там йде пряма, що ввійшло в коробку, то з коробки вийшло. Єдиний мінус. У нас тепер зв'язочка крутиться в другу сторону. Тобто, виходить, ми їздимо на реверсі вперед, а на основному назад. Хто б мені що говорити, рік їздить, таскає грузи по півтонни, абсолютно нічого і нема. Абсолютно, повторюсь. Редуктор у мене стоїть старого образця, якщо не помиляюся, бо в мене штопоряться ці флянці, чи як там правильно їх називають, вони в мене штопоряться. По грузоподйомності, як я укріпляв раму. Раму я укріпляв отако. Це уголок з кроваті, ось це уголок з кроваті. Та в принципі і все.
Ну і знизу ця труба удлінена. Як ви можете бачити, в мене кузов зараз має 50 см до основного цього самого, длини його. І цього мотора реально на півтони, ну його за глаза, як то кажеться. Тобто грузиш, да, він не біжить, але він тягне пухір. У мене є там навіть відео, де я москвича тягнув, був. Тягне взагалі. Я тягнув москвича, москвич важить там тонну з копійками. Я грузив на кузов сюди, по-моєму, 3 блока, ще один пацанчик зверху був, і я москвича виривав, тобто легко тягнув, тобто без різниці. Що ще касається того, я удлінив раму, і в мене вийшло то, коли я грузив десь приблизно півтони, в мене чувствував по руках, що реально рама грала і воно прогибалося, тобто мені треба була розпорка. Розпорка я варив туди її, ну це все временно. От, і тут приварив її так само, повторюю, це все временно робилося, тому що в мене така робота специфічна, що мені треба таскати грузи, от, і треба срочно. От в мене зараз свободне время, я зараз буду займатися муравйом. От, по подвісті я спереді підняв її, чуть-чуть поставив пружини від планети, зрізав там ті ограничителі, що там тако за цю планочку, там я їх вирізав нахрен, тобто в такому плані. По посадці мотора, що я можу сказати? Зараз як в мене мотор стоїть через редуктор, оцей через коробку, в мене планка приварена сюди і сюди. Ну, ще важливий момент, коли будете робити ось цю зв'язочку, а зв'язочку цю робиться з заднього колеса, якщо у вас алюмінієвий диск, то ви стачуєте внутрішню втулку, там завтулюєте і плюс вже наварюєте, то відповідно, якщо будете ставити мотор от таким способом, то треба зв'язочку чим поближче до краю, тому що, ну, не знаю, як обсяне, але щоб була соосність якась, хоча б більш-менш, щоб цепи на перекос не йшли, от, обов'язково треба так і точити. Що ще розказати? По проводці в мене зараз стопів задніх немає, спереді теж нічого не робить. Ну, повторюю, це все временно. І зараз хочу поділитися планами на майбутнє. З цим муравйом я хочу зробити слідуще. У мене є водянка на 200 кубів 5-передачна, я її буду ставити сюди. Цей мотор я знімлю, він повністю робочий, тобто заводиться, тобто все з ним добре. І водянка теж буде йти через понижаючий редуктор, бо я не хочу розбирати, перевертати редуктор. Плюс в мене, от як ви бачите, такої бездорожжя, в мене куча його. То в мене буде теж понижаюча коробка. Плюс, можливо, якщо мотора буде хватати, щоб не грузити сильно раму, я, можливо, зроблю до нього прицепа. Можливо. Ну і плюс рідні пружини, 100% я викину, поставлю на них ресори. Я ще поки не придумав як, але я їх по-любому якось придумаю. Ну, якось так. От, і буду піднімати редуктора, ну, ще не знаю як, бо редуктор речаги в мене теж лишиться. Коротше, в мене планів до хрена з ним, я ще не знаю, що і як. От, можу обійти показати вам свого мурав'я, тобто якби він, решта все в стокові, резину я поміняв був, тому що я був раз загрузив в нього 7 центнерів. От, ну, тобто 7 центнерів, хто не розуміє, це 700 кг. От, і в мене ось цього колесо, воно було просто лопло. Воно було стареньке, там вже... Ну, і плюс, і така ж вам порада. Якщо навіть возите грузи, не качайте сильно колесо. Це колесо, по-моєму, 2 атмосфери, там 2,2. Це для нього супер. Хай воно присяде лучше, там, но не качайте. Бо тому що я був накачав сюди 3 атмосфери, це не витримало, а то витримало. То я потім поставив сюди від скутера колесо 10, бо воно просто нижче, воно 3,5, а це 4 має. От. Я поставив сюди його, спереду поставив назад, і в принципі пару разів я возив по 700 кг. Тобто, який би горб не був, на першій пониженні, там я включаю першу і він витягує. От, якби без проблем. Зараз я його заведу, покажу вам в принципі, всю систему, як воно їде і все. Ну, якби так, зараз я вам постараюсь показати це. Да, і що по карбюратору? Карбюратор з Viper Active у мене стоїть. Так, ну що, пробуємо, яка, я знаю, там у мене передач стоїть. Це зараз перша понижена. Тобто це приблизно вже максимальна скорість на першій пониженні, щоб ви розуміли. Але будь-які ухаби, тобто, от, ми беремо ну, взагалі легко, тобто, взагалі ніяк. Зараз ми заїдемо ще сюди. Тобто, бачите, я скидаю газ і в мене він вже йде на нейтральній. Щоб переключитися, я роблю тако. Це вже зараз ми їдемо на другий. Тобто я просто скидаю газ, переключаюся і якби все в нас добре. Тобто взагалі без питань. Тобто ми їдемо, друга передача, це не максимальна швидкість. Ну
все, жопа пуста, ми походу приїхали. От, можемо бачити, зараз в мене перша понижена, зараз ми пробуємо виїхати. Ні, тут підйом просто. Зараз ми. Зараз я зразу другу, на оборотах, на ходах ми вийдемо. Воу-воу-воу. Ну, коротше, якось так. Глушся в мене на дротику, тобто поки я ж кажу, я переробляю, я його зробив на швидку в руку. От, мені тут цікаво, у нас просто металокопачі є такі деякі. І вони щось тут дуже рили. От, такий у нас краєвид. От, коротше, якось так. Якщо ви зробите отако, наприклад, да? І ще одне питання таке, чого я удлиняв кузов, тому що якщо я грузив півтони на стандартний кузов, мене просто під горбами піднімало на козла, коротше. І я робив розташування заднього колеса 60/40, тобто 40% назад, 60% вперед. Тоді, якщо грузити по розміру кузова, ніколи не піднімає воно, тобто взагалі без питань, все добре, все супер по ньому. От, якось так. От, що я ще хотів про цей муравей розказати. Отлична машинка, розход примерно, якщо на пустому, бо в мене є документи, я ним деколи буває там їздю там, таке, що мені треба, там тако просто для дощі по трасі, то 3,5 літра він лазиться легко. По бездоріжжю 5. Ну, це от на цьому карбюраторі, це карбюратор з Viper Activo. Він, правда, на ньому чуть тягне слабше, але розход в нього, ну, прям бомба. Взагалі, я доволі ним на всі 100. Тобто, в принципі, якби тут все. Що ще можна по ньому розказати? Бак тут вже теж не рідний, резина там, в принципі, рідна, пружини. І що ще, от там, хто знає, є такі ззаді отбойники, от тут, да. Я підниз, от зараз де видно, там, можливо, видно. Ну, коротше, там я вирізав з такої грубої резини такі проставочки, тому що він як сідає повністю на цей самий, на ці отбойники, то дуже низько місць іде. Я, в принципі, зробив проставочки під отбойники, щоб він не так низько сідав. От, в принципі, все. Апарат повністю робочий, я ним задоволений, ну, прям взагалі супер. Він виконує свою роботу, прям взагалі кайф. Тобто, їхати на ньому в удовольствие. Плюс немає сцеплення. От, легше на ньому їхати, коли скидаємо газ, він у нас качається відповідно. От, передачі переключаються взагалі легко, тому що я бачив, що зробили з коробкою від МТ. Тут в мене рядом мужичок живе, він робив з коробкою від МТ, то в нього вийшла яка біда. Він міг переключити передачу тільки коли майже зупиниться. Того, що він коли скидав газ, в нього різко тормозило. Ну, тобто, в принципі, як на скутері. Я йому порадив поставити, тут є в редуктор зв'язочки свободного ходу, тобто там шестерня свободного ходу, ставити, і він качається теж. У мене, коли мотор стояв напряму, в мене теж ця шестерня стояла. Тобто, вона якби і економить топливо, і просто приємніше їхати. От, в принципі, все. Надіюсь, це буде відео для вас корисним. Якщо будуть якісь питання, пишіть, я постараюсь зняти відео, але, скоріш всього, що вже по цьому, іменно по такому муравію, якого ви бачите, його вже не буде. Того, що я сьогодні-завтра починаю його розбирати, розпилювати раму, тобто, якби без питань. І да, про те, скільки цей мотор може виходити. У мене прошлий мотор їздив рік, я його зняв, тому що надивився дуже багато відео, де ставлять мотор від Альфи, і типу воно класно, постав я його, от, не ставте від Альфи мотор, лишня трата грошей. Він просто вас заклине і робити нормально не буде. Ну і плюс він слабший набагато, ніж цей. От, цей мотор рік в мене вже їздить. Я тільки його купив, поміняв на ньому ремень, ролики. Ролики в мене чуть тяжкенькі стоять, але в принципі за счет понижаючої коробки це є нормально. Тобто більше тут такого нічого немає. Да, тобто буває іноді такі моменти, коли йому під нагрузкою тяжко, а всі ми знаємо, що скутер під нагрузкою на муфті він буксує, за счет легких роликів він виїжджає на пробуксовці. Тут такого немає. Тут, в принципі, його навіть реально заглушити, як на передачі, коли буде сильна нагрузка. Ну, це трошки тяжкі ролики, тобто якби це не суттєво, можна поставити легше, але, в принципі, за рахунок понижуючої коробки, все супер, я задоволений. Ну, все, на цьому буде відео закінчувати, тому що мені зараз ще їхати, трошки по бездорожжі покатаюся, попробую, подрифтую. От, якось так. Все, надіюсь, це відео було для вас корисне. З вами був я і мій муравейко. До зустрічі!